У разі добудови «Північного потоку-2» українська економіка щороку втрачатиме 3 мільярди доларів США. Про це застерігає голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Єдиний вихід, на його думку, це консенсус між Європою, Росією та Україною. А саме створення спільного консорціуму для управління газотранспортною системою України. Домовленості про підвищення тарифу на транзит і збільшення його обсягів. Лідери Європи, керівники Австрії і Німеччини заявили про необхідність добудови Північного потоку-2. Це означає, що Північний потік-2 буде добудований. І Україна щороку буде втрачати 120 мільярдів гривень, 3 мільярди доларів. Це 2% ВВП і 5% бюджету. Це катастрофічний провал у фінансуванні зарплат, пенсій, субсидій, охорони здоров'я, освіти. Це дефолт. Ми повинні негайно розробити нову енергетичну доктрину, в ній передбачити створення консорціуму для експлуатації нашої ГТС і участі в експлуатації інших гілок постачання газу у Європу. Ми повинні домовитися про пряме постачання дешевого газу в Україну.